Троянди – чарівні квіти. Ніжніші за шовк пелюстки у поєднанні з гострими шипами. В наші дні без цих квітів не обходиться жодне святкування. А ось як з'явилась така традиція, мабуть, вже точно не скаже ніхто. Троянди підійдуть і молодій, і літній людині, дружині і матері, навіть доньці. Але квіти в'януть, а від свята залишаються лише спогади. А чи хотіли б ви, щоб букет з троянд радував вас завжди? Як таке можливо, добре знає житель Краматорська Ярослав Волкогон. Він вміє створювати диво-квіти з металу. Першу розу я робив для своєї дівчинки. Вот, вона побачила в інтернеті, говорить, ти займаєшся по металу, зробити таку. І першу розу я зробив для неї. В умілих руках будь-який метал перетворюється на речі, необхідні в господарстві. А у Ярослава лист нержавійки може стати ще й витвором мистецтва. Це нелегко в обробці, тобто це такий упругий метал. Да, ну он тонколистовой, то есть толщина 0,5 мм. В принципе, при желании можно делать удивительные вещи. А ще додати терпіння та креативні ідеї, і ось звичайний демар вже стає не зовсім звичайним. Ярослав зізнався, що ще з дитинства часто бував разом з батьком в майстерні. Там і навчився металообробці. У мене отец почав займатися жестянкою, він допомагав знайомому, вони обшивали кресты на церкві. Купола, кресты, ось такі от діла. Вот. Потім побачив мій брат. Йому теж це діло дуже подобалось. Начал он по дому там понемножку помогать, дымоходы, вентиляции, отливы, ну, все для дома, то есть из металла. Да, и со временем я подключился к нему, потому что помощь надо, вот, одному очень сложно работать с металлом. Зазвичай квіти люблять воду. Та тільки не ті, що створені Ярославом. А взагалі процес вирощування металевої троянди доволі цікавий. Буде вирізатися листочок, да, і потім молотком придаватися йому форму. Нужні ножниці, плоскогубці, молоток. Різати важко? Ні. Ну, я думаю, для того, хто з цим не сталкивався, буде тяжело. Рука буде дуже сильно уставати. Ну, со временем рука набивається. Мені стало цікаво, скільки зусиль треба, щоб розрізати металевий лист. Як на мене, то багато. У вас багато необычних таких інтересних речей. Тепер намічаємо середину листа. Потім вже готові лепесточки набираються на основання. Тобто їх тут 5 штук. Вот. Після чого ми гнем сам стержень, то есть придаем форму и привариваем листок. И потом у нас получается вот такая в итоге роза. На наших очах майже з нічого за кілька годин з'явилась ось така краса. За словами майстра, 18-та. І всі вони тепер радують близьких та знайомих. Та вже точно ніколи не зів'януть.